усіх, хто щойно до нас приєднався в ефірі «Файного ранку новини». За добу у Тернополі 143 рази викликали швидку допомогу. 33 людей госпіталізували. Цієї ночі в обласному центрі невідкладну допомогу викликали 58 разів. 15 осіб госпіталізували. Загалом в області було 425 викликів. Вчора пізно ввечері швидка виїжджала на місце ДТП, що сталося на вулиці 15 Квітня. Там мотоцикліст в'їхав у автомобіль, який стояв на обочині. Зі слів очевидців, він рухався на великій швидкості, повідомила старший лікар швидкої допомоги Стефанія Душак. Його госпіталізували в університетську лікарню з відкритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку та іншими пошкодженнями. Хлопець зараз у важкому стані. Окрім цього, у Тернополі на вулиці Будного невідомі побили чоловіка 38 років, який мешкає в селі Озерна. У нього множинні забійні травми голови, черепно-мозкова травма і струс головного мозку. Його теж доставили в університетську лікарню, розповіла Стефанія Душак. Серпня у Тернополі в Подолянах відбудеться благодійний гаражний розпродаж. Його організовує благодійний фонд «Вірні друзі». Тернополян просять приносити предмети побуту, кухонне приладдя, прикраси, сумки, гаманці, книги, картини, електроприлади тощо. Усі виручені від продажу кошти будуть спрямовані на потреби безпритульних тварин. За словами голови благодійного фонду «Вірні друзі» Алли Ляпандри, зараз у волонтерів багато витрат. 18 цуценят вакцинують, один кіт лежить у ветлікарні на стаціонарі. Також стерилізують трьох великих собак. Тридцятип'ятирічну жінку та 61-річного чоловіка, який отримав опіки 12 серпня через загорання високовольтного кабеля, що на вулиці Ломоносова, 31, прооперували. Про це повідомила заступник директора Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги Світлана Вус. У жінки уражено майже 55% шкіри, опіки комбінованого характеру. У чоловіка опечені 15% тіла, опіки поверхневі і глибокі, йому зробили операцію. Лікарі забрали обгорілі тканини тіла і зробили пересадку шкіри. Перед ефіром ми зателефонували до Світлани Вус. Вона повідомила, що суттєвих змін у стані хворих немає. Детальніше про їхнє самопочуття лікар обіцяла повідомити після 9-ї години, коли відвідає пацієнтів. І сьогодні у Тернополі у центральному відділенні зв'язку «Укрпошти» пройде урочисте погашення трьох поштових мініатюр. Одна із марок – це репродукція картини «Наречена» тернопільської художниці Олесі Годими. Погашатимуть марки в 11-й годині. Зазначу, захід присвячений 100-річчю філателічного руху, який офіційно відзначають сьогодні. Про це повідомив член Асоціації філателістів України Юрій Ковальов. Там будуть наші кореспонденти. Більше про це дивіться о 13:30. На цю пору у мене все. Зустрінемось через півгодини.